Доброго дня, в ефірі «Дебати Запоріжжя». Проект не політичний, а соціальний, де ми щотижня обговорюємо важливі проблеми регіону. І сьогодні в цій студії дискутуємо про ефективність боротьби за екологічні права в Запоріжжі. Індустріалізація 20-30-х років минулого століття йшла шаленими темпами. Тож, якщо у 1923 році робітників у Запоріжжі було 12 тисяч або 28% від кількості населення міста, то у 1933-му вже кожен другий житель Запоріжжя працював на заводі, а загальна кількість робітників сягнула 60 тисяч. Звісно, за часів Радянського Союзу про боротьбу за чисте довкілля не йшлося. На весь голос у Запоріжжі заговорили про забруднення екології наприкінці 80-х років 20-го століття. Певно, і зараз запоріжці пам'ятають резонансні заходи Всеукраїнської екологічної організації «Зелений світ», яка була створена у 1987 році. А найгучніша акція відбулася у липні-серпні 1991 року, за кілька тижнів до проголошення незалежності України. У нашому місті з'явився екологічний наметовий табір. Анархісти, пацифісти і так звані «зелені» протестували проти забруднення довколишнього середовища. 19 липня, напередодні Дня металурга, 8 представників екологічного табору залізли на трубу коксового цеху Запорізького коксохімічного заводу та прикували себе кайданками до огорожі, заявивши, що не підуть, допоки їхні вимоги не будуть виконані. Серед вимог – безперебійна робота очисних споруд, припинення переробки привозної кам'яновугільної смоли, можливість безперешкодного контролю за роботою заводу, а також отримання достовірної інформації щодо забруднення повітря. Потім були мітинги, ОМОН, затримання активістів, порушення кримінальної справи, публічна голодовка. І нарешті – часткове виконання вимог активістів. Завод припинив переробку привозної смоли. На жаль, екологічні активісти сьогодення не можуть похвалитись навіть такими скромними успіхами. Не останню роль у цьому зіграла політизація екологічного руху. Наприклад, 15 жовтня 2014 року близько сотні людей у масках та із символікою правого сектору, а також, за деякими даними, представники самооборони, заблокували основні прохідні Запоріжсталі. Мітингувальники тримали в руках плакати на кшталт «Ренат, тобі належить завод, а не повітря». Пізніше блокаду заводу було знято, а правий сектор заявив, що не має до цієї акції жодного відношення. Жодної екологічної вимоги виконано не було. Можна пригадати і пікети під гаслом «Скажи ні викидам». Незважаючи на проведення перформансів, надягання костюму хімічного захисту, пробіг у протигазах, екологічна ситуація у Запоріжжі кращою не стала. Багато списів було зламано і у питанні щодо придбання пересувної еколабораторії, яка, на думку активістів, посприяє якісному моніторингу повітря. Лабораторія була придбана наприкінці 2018 року за майже 12 мільйонів гривень, які порівну були виділені обласним і міським бюджетами. Але потім виявилося, що на обслуговування еколабораторії потрібні сотні тисяч гривень, яких у бюджеті бракує. І я представляю наших сьогоднішніх учасників. Олеся Крамаренко – активістка, голова профільної громадської екологічної організації «Дзига» та Богдан Василенко – журналіст. Нагадаю нашим учасникам правила дебатів. Вони відбуваються в три раунди. Під час першого раунду ви заявляєте свої позиції, маєте по 2 хвилини на це. Під час другого раунду ви задаєте по 2 запитання по черзі своєму опоненту. І під час третього раунду ви відповідаєте на запитання, які задаю вам я від імені редакторської групи. Починаємо з вас, пані Олесю, розкажіть про вашу боротьбу за екологічні права і чому це важливо. Маєте 2 хвилини. Дуже дякую. Хочу розпочати з цифр, звичайно, з фактів. Хочу показати і навести таку буквально статистику свіжу, да, і можна навіть камерою показати. Це не інсталяція свіжого повітря. Ні, тут повертати не треба, тут всі цифри вам мають бути видно. А, не видно, то, мабуть, і цифр нема. Да? Тому на сьогоднішній день хочу сказати про те, що на сьогоднішній день ми не маємо абсолютно адекватних і правдивих цифр, не маємо доступу до інформації про те, яким повітрям ми дихаємо, чим ми дихаємо, в яких дозах. А на сьогоднішній день інформація, яку ми отримуємо з стаціонарних постів, є фрагментарною, середньою, і вона є, ми її не отримуємо цілодобово. Тобто ми не отримуємо тоді, коли хочемо знати, коли виходимо на вулицю, коли безпосередньо
живемо в цьому місці. Тобто цілодобово ми не маємо інформації. Це проблема номер один. Проблема номер два. Всю інформацію, яку ми отримаємо з джерел про викиди, про модернізацію, про фільтри, це все надають сьогодні в державі підприємства, тобто забруднювачі. Тобто ця повністю інформація, вона монополізована, і її, чи вірити їй, чи ні, питання риторичне. Це проблема номер два. Проблема номер три – постійне перенесення підприємствами етапів модернізації. Тут, я думаю, зайвий раз не буду пояснювати. Проблема номер 4. На сьогоднішній день влада абсолютно не вживає жодних управлінських рішень і не створює ніяких заходів щодо мінімізації ризиків для здоров'я людей від забруднення повітря. Проблема номер 5 – це контроль і нагляд. Говорити про те, що держава на сьогоднішній день створює якийсь нагляд і контроль, а і покарання за забруднювачами, я думаю, також в мене навіть і листку не буде, щоб показати якісь певні цифри, це штрафи. Часу мало, можу ще говорити. Я хочу сказати про те, що є дійсно і певні здобутки на сьогоднішній день від екоактивістів, тому що лабораторія придбана саме завдяки активній позиції активістів. А скільки ви років займаєтесь цією діяльністю? З 2013 року почалася ініціатива «Скажіть ні викидам». У 2017 ми зареєстрували громадську організацію. На сьогоднішній день ми працюємо над створенням, розширенням мережі громадського моніторингу і внесення змін в законодавство України щодо захисту чистого повітря. Ви на початку перерахували низку проблем в цій сфері. Продовжіть свою тепер відповідь. Можете перерахувати хоча б декілька пунктів, які ви досягли за час своєї боротьби? Там, три, наприклад. На сьогоднішній день, так, три можу сказати. Перше – це лабораторія і датчики моніторингу, датчики повітря. Ми тільки почали встановлювати у 2019 році. У 2018, як ви зрозуміли, глядачі з сюжету, була придбана лабораторія і боротьба за те, щоб вона їздила, моніторила, реагувала на виклики людей, вона продовжується. Ми також обурені тим, що вона не працює, але вона куплена, придбана за кошти бюджетні. Друге питання – це об'єднання декількох міст в коаліцію. На сьогоднішній день створена потужна коаліція між містами Маріуполь, Запоріжжя, Київ, Харків і Дніпро. Тобто на сьогоднішній день ми не просто в своїх містах боремося за і виходимо на пікети, і співпрацюємо з депутатами по проектам рішення. Ми на сьогоднішній день об'єднуємось містами, щоб мати вплив на внесення змін в законодавство і на контроль над тими процесами, які відбуваються на підприємствах. Третє, це, звичайно, що певним чином виходить з другого, це активісти, які на сьогоднішній день балотуються і в депутати Верховної Ради, йдуть у владу для того, щоб змінювати процеси, які відбуваються. Третє, також в Запоріжжі створена екокоаліція, ми об'єднали активістів, доєдналися журналісти, депутати. У нас є певна критична група людей, які на сьогоднішній день моніторять також програми, які розробляються місцевою владою, вносять свої пропозиції і активно співпрацюють також з Міністерством природи. Але активісти, які йдуть в владу, це ж спочатку це процес, але результату ще ж немає, правильно? Так. Добре, дякую. Пане Богдане, тепер вам слово. Чи найнагальніша це проблема боротьба за екологічні права в місті Запоріжжя? І як ви її оцінюєте? Хорошо, спасибо. Для начала хотелось бы немного пояснить вообще мое участие в данной программе. Дело в том, что я считаю, и Леся вот это подтвердит, что в Запорожье действительно огромная проблема с экологией. Эта проблема, как мы видели из ролика, уже не первое десятилетие имеет место быть. Но обсуждать эту проблему почему-то не согласились в прямом эфире представители металлургических предприятий города. Да? Я их при этом прекрасно понимаю. Почему? Потому что, по крайней мере, на тех акциях, которые я имел честь или возможность наблюдать, именно экологических акций, данные участники акций от металлургических предприятий, они всегда выставляли так, в образе мальчиков для битья. Их не слушали, их приходили туда целенаправленно набить. Да, вы отравители, вы негодяи и так далее. Естественно, что ни о каком конструктиве в таком случае речи идти не может. Но так как диалог на тему экологии для Запорожья действительно нужен, и обсуждение этой проблемы и борьбы за эту экологию действительно нужно, то я решил выступить от имени критиков местного экодвижения. Вы вытратили уже хвилину. Хорошо. Вот.
Теперь к сути, да, перейдем. У нас, прежде всего, выскажу огромное уважение Лесе и другим борцам за экологию. И сообщу, что, к сожалению, как таковых конкретных борцов у нас за экологию нет. У нас много есть разговоров о борьбе за экологию. Но самой борьбы конструктивной и результативной, главное, мы просто не наблюдаем. Это опять-таки может подтвердить ролик, когда вот что сейчас Леся рассказывала о том, что идет борьба за вот эту вот эколабораторию, которая наконец-то покажет, чем мы дышим. Что это было тогда же? Тоже люди боролись за право знать. Никаких результатов это все не принесло, вся эта борьба. И опять мы слышим, я уже заканчиваю, да, что мы создадим коалицию, мы сотрудничаем с депутатами, мы контролируем предприятия и другие общие слова, при этом никакой конкретики, никаких конкретных результатов просто нету. И вот мне хочется остановиться именно на этом. И возможно, после данной передачи найдутся активисты, которые возьмутся реально, структурно, системно и стратегически подойдут к этому всему, да, бороться за экологию, чтобы мы лет через 5 или 10 опять не смотрели ролики, как мы все начинали тогда бороться, и ничего не получилось. Спасибо. Пане Богдане, ваш опонент, пані Олеся, згадувала, що вони проводять аналіз, моніторинг. На вашу думку, це неефективно? Потрібно переходити до радикальних методів, які згадували в сюжеті? Прикувати себе до якогось... Дело в том, что радикальные методы, они привлекают внимание, понимаете? Вот эти все митинги многочисленные, я думаю, Леся спорить не будет, они никакого уже действия у нас слишком много. У нас каждый день проводится какой-то митинг. Митинги ничего не дают. Тогда аналогично, если кто помнит те времена, тогда митинги тоже были довольно частым явлением во время перестройки. Да, и поэтому ребята решили привлечь внимание кардинальнее. И у них это получилось до сих пор, как видите, люди говорят. Но я не сторонник именно радикальных действий, наоборот. Это должно быть все спланировано, четко и с видимыми результатами, с промежуточными результатами, чего сейчас нет. То есть у нас результат — это круглый стол, да, результат — это митинг. Результат — это как создание какой-то коалиции, какие цели ее непонятны, механизмы ее непонятны, инструменты ее непонятны, но мы создали коалицию. Все уже, можем идти с отчетом. А где результат? Зрозуміло. Пані Олесі, можливо, у вас є коментар до позиції вашого опонента? Є коментар, звичайно. Коаліція не буде створена, вона вже створена. Результати певні є, я можу навести приклади міста Дніпра. У них легша ситуація, не буду просто себе там оправдовувати, гладити по волосю, але просто в них конкретний забруднювач є окремий. Є Придніпровська ТЕС. Вона, коли димить і коли не працює якийсь фільтр, вони це бачать на камері і фіксують за допомогою датчика. Їм не треба розбиратися, як у нас, іти і виясняють, хто ж це з 200 заводів, вибачте. В них є конкретний забруднювач, вони домоглися того, добилися активісти, що вони змусили підприємство вкластись в модернізацію і купити фільтр там десь, я зараз по цифрам і буду просто це не досить саме зараз важливо, і це можна все почитати. Далі Кривий Ріг, теж люди, з якими працюємо в коаліції, в них теж ArcelorMittal, найбільше забруднювач, є конкретне підприємство, навколо якого вони можуть робити перевірки, приходити і, я маю на увазі, відслідковувати їх вклад в забруднення. В нас ситуація складніша. Я погоджуюсь з паном Богданом, дійсно, простих рецептів не існує. Ми сьогодні не можемо сказати, опа, хопа, всі прокинулись, завод не димить. Ми теж не можемо. Радикальний спосіб – це закрити завод. Ми розуміємо, що це не вихід. Бо сьогодні ми кажемо про те, що нам нічим дихати, а завтра вийдуть люди, скажуть, нам нічого їсти. Да? Ми такої ситуації також не хочемо. Але на сьогоднішній день ми дивимося на успішні приклади старопромислових міст. Острава, Дортмунд. Ми бачимо, людям не знадобилося 300 тисяч років, 50 років, 40 років. Все, люди поступово йшли. Коротше, будь ласка. Вони прийшли двома путями. Перше – зміна законодавства, друге – громадський тиск. 5 людей, 10 людей, 15, нехай це сьогодні 15. Завтра це буде 20, післязавтра буде 100, потім 1000. Тиск громадський все рівно потрібен. Ми не ведемо ніяких велосипедів, ми йдемо за європейськими прикладами до покращення цієї ситуації, і я точно знаю, що ми її змінимо. Дякую. Пане Богдане, якщо є коментар, тільки 30 секунд максимум. А ні, не 30, це 15. У нас у екологів вічно щось наступить післязавтра. Наступить коли-то світле післязавтра. От ви, як бачили, вже 30 років воно наступає, і щось ніяк не наступить. Все. Зрозуміло. Дякую. На цьому ми завершуємо представлення позицій наших опонентів і переходимо до другої частини. В цій частині учасники задають запитання своєму опоненту. Пане Богдане, розпочинаємо з вас. Ваше запитання до пані Олесі.
Вопрос довольно простой и конкретный. Вы проводите вообще, или вы, или аффилированные с вами организации, замеры загрязненности воды Днепра? Если да, то какой результат? Если нет, то почему? 3 хвилини, пані Олесю, на відповідь. Добре, справа в тому, що ми зосередились саме на забрудненні повітря, і в нас не дуже велика організація, в нас всього 3-4 активісти, які постійно займаються питанням, і люди, які долучаються, коли ми проводимо різні акції. На жаль, питання води, ми входимо лише до складу басейнової ради, яка частина Дніпра відноситься до питань цієї ради, да, наші активісти, але, на жаль, дуже мало ресурсів, дуже мало часу, якщо є люди, які охоче візьмуться за питання, ми тут не фахівці, не тут треба дуже багато вивчати. Ми питанням води не займаємось. Ми, хоча ми знаємо, що це також проблема, і промислові ті ж підприємства, які забруднювачі повітря, займаються скидають води в річку Дніпро. Але, на жаль, ні. У нас поки що це єдине питання, яке ми плануємо і займаємось, це повітря. Зосередимось на цьому. Це хороший показатель мощі наших дійських організацій, які не можуть навіть в нашому загрязненому місті щось організувати, щоб взяти пробу води. От і все. Зрозуміло тепер. У мене є коментар до неспроможності громадських активістів. Ми, коли трапилася аварія на річці Рось, звичайно, що ми самі не можемо взяти заміри води, тому що вони робляться відповідно до певних стандартів і відповідними лабораторіями. Ці лабораторії в нашому місті є, і вони по закону, навіть якщо ми візьмемо цю пробу води, віднесемо до лабораторії, ми далі, ну нічого, тобто це... Ви спроби воздуха теж нічого не зробите, Лісь. Ну, спроби воздуха ми можемо... В чому різниця? Ну, по-перше, це питання нас хвилює. Ми можемо займатися і сміттям, розумієте, але ми не можемо займатися всім. Ось, а стосовно того, що це не говорить про те, що активісти щось там не можуть. Да? Ми дійсно робили запити і постійно контролюємо ситуацію, ну, в плані того, в якому стані вода, які є відхилення. Тобто ми це моніторимо, відслідковуємо, принаймні, щоб бути проінформованими, чи не сталася якась небезпечна ситуація. Є відповідні служби, які цим займаються. Зрозуміло, дякую. Пані Олесю, ваше запитання до свого опоненту. В мене питання дуже просте. На сьогоднішній день промислові підприємства, потужні, передові міста Запоріжжя, говорять про те, що в них на сьогоднішній день є дані, які вони можуть, не чекаючи, поки там активісти зможуть, поки влада зможе, давати ці автоматичні дані, які вони беруть на трубі. Ці дані у підприємства вже є, вони можуть їх оприлюднювати. На наше пряме, публічне питання, дайте нам ці дані, виводьте їх, ну, наприклад, на сайті мерії, покажіть, будь ласка, ці показники, щоб ми їх порівняли з тим, що ми в житловій зоні беремо заміри. Нам була дана відповідь, що цих даних нам не нададуть. Питання, чому ці дані на сьогоднішній день є закриті, ну, можливо, припущення ваше, пане Богдан, чому на сьогоднішній день є така закритість, хоча начебто ці дані вже є, сучасні і можуть поступати онлайн. 3 хвилини, пане Богдане, на відповідь. Только давайте я переведу все с эзопового языка как бы на нормальный. Да, некие предприятия нас гнетут. Но я подозреваю, что обращались вы только к одному предприятию, да? Здесь. Мы не обращались, насправді вони опублікували цю інформацію на сайті. Да, одно предприятие. Да, Запоріжжя. Кому еще, то есть кроме Запорожсталі, вы никому не обращались? Ну, вони не отримують, у них немає цих даних. Ми то зверталися... есть вы требуете все только от Запорожсталі, я правильно понимаю? Ми просимо від тих, хто вже цю систему вклав це гроші, отримує, хизується цим, показує всьому світу, що подивіться, яке ми екологічне. Тепер ви предлагаєте цьому товаришу, який вложився, да, в систему, вона готова до запуску, предоставити тільки їх дані, щоб вони висіли в відкритому доступі, остальних даних не буде, і хто у нас буде головний, извините, загрязнитель всього міста офіційний, тому що інших даних-то не буде. Запорожсталь, так ведь? Так, тому що Запорож... А що інших заводів не требуєте, ребят? Подивіться, що ж у нас тільки один загрязнитель? Ну, да, дійсно, він має місце бути. Ну, чого ж він тільки один? Тому що він найбільший забруднювач. І він більше всього йде на контакт же. Так, 70% забруднення йде від нього, і тому ми хочемо побачити попилу. Попилу. Це саме той, що наразі є найбільш, скажімо так, важким для здоров'я людей, найбільш впливовим для здоров'я людей. Тому, коли інші заводи почнуть цю систему впроваджувати, ми від них запитаємо. Але якщо ці цифри є, ми не бачимо причини. Я нагадаю, що відповідь тут дає пан Богдан, а не ви. Тому, пане Богдане, продовжуйте свою відповідь. Так відповіді просто шума. Це все дуже просто, да, це відповідь, яку я озвучив. Тому що, виходить, що наші екологи насіли тільки на одне підприємство. У нас один є тут дьявол, розумієте, який живе, і требують тільки від одного підприємства по принципу, да, едут на том, кто везет.
То есть они идут на контакт, да? Они приходят на встречи, они участвуют в мероприятиях экологических, так давайте их еще погнобим. А давайте, именно потому они сейчас не будут предоставлять вам данные, потому что вы выставите только их. И получается, что единственный, кто будет загрязнителем, это Запорожсталь. Скажите, им это надо в имиджевом плане? Возьмите хотя бы несколько заводов крупных. Возьмите Запорожсталь, возьмите ферросплавный. По пыли мы, кстати, еще вернемся чуть позже. Да, по пыли у меня тоже аргумент хороший есть, что Запорожсталь у нас тут пылью все засыпает. Да, о пылевых бурях мы забыли, это другой будет сейчас вопрос, да? Которые миллионы тонн поднимают и сыпят на Запорожье, а не 80 тысяч в год. Так вот, возьмите несколько предприятий, ребят, чтобы они давали, мониторили. И я вам уверяю, тот же Запорожский завод ферросплавов, сейчас тем более можно на него наседать. Да, у нас же власть сменилась, у нас пришел его собственник, да, к власти, фактически, ну, аффилированный собственником, так или иначе. Так давите его, так давите еще и Днепроспецстали. Я не говорю, что Запорожсталь покоя ставьте. Да, и на него наседайте, но не только же на него. Давайте, что вам дадут отдельно взятые данные Запорожсталь? Что вам дадут? Данные по пыли, открытые по пыли, данные. Да, а что они вам дадут? І ви їх виставите, от Запорожсталь загрязняє город. І все. Ми не говоримо, ви завершили, пане Богдане. Так, тепер ваш коментар, маєте 30 секунд, пані Олесю. Ми не тільки говоримо про Запорожсталь. Ми коли кажемо про забруднювачі, ми ніколи в своїх вимогах, в своїх виступах, в своїх, коли відбуваються публічні дискусії, коментарі для журналістів, коли відбуваються заходи, ми ніколи не говоримо суто про Запорожсталь. Так склалося, що Запорожсталь, ми не винуваті, що вони є офіційно найбільшими забруднювачами. Ми звертаємось до всіх підприємств. Але коли з'явилися дані автоматичні і коли підприємства дійсно которые они сами купили, замечательно. Так, так, да. Так, але и... Себе во вред предлагаете их использовать, да? За свои же деньги, да, они, люди сделали вроде хорошее дело. Пане Богдане, будь спробуй. Ласка, коментар за тобто ви таки розділяєте думку, що це може бути використовано проти них? Естественно. Ну, тобто, якщо б там не було... Оно що... і буде использовано, конечно. Якщо б там не було крамоли, да, то предприємство не скривало. Крамола, знаєте, в стране сліпих і одноглазий король, якщо не буде других даних, то Запорожсталь буде взагалі монстром смотритися. Пані Олесю, мене позиція зрозуміла. Да, у мене невелике уточнення. Ви на початку говорили, що офіційних даних як таких немає, або вони ж недоступні. Хто встановив, що Запорожсталь офіційно найбільший забруднювач Запоріжжя? Статистика. Статистика. Дані статистики, ну, якої подає Запорожсталь. От бачите, в статистику Запорожсталь подає, не боїться. Вона сама зізнається, Запорожсталь, що там. Так, бо вони ж дають в дозволах на викиди, зазначається повністю обсяг викидів. Ну, тобто, це виходить, кожне підприємство подає свої викиди, і потім статистика вже показує, консолідує цю інформацію, так, хто найбільше. Зрозуміло. Дякую. Пане Богдане, тепер ваше друге запитання до свого опонента. От все-таки хотілося б узнати, у наших уважаємих екологів, чому вони обділяють уваговим остальні підприємства, крім одного єдиного, пусть і крупного. Почему остальные у нас все проходят мимо? Что медзавод в центре Бабурки, да, там форум, да, мы знаем, о чем говорим. Что другие крупные предприятия, тот же этот ферросплавный, тот же абразивный, никому. Я так... Вы обращались к кому-то? Давайте, чтобы я не утверждал. Вы с кем-то пытались переговоры проводить? Стосовно это ваше запитание уже полностью. По вопросу экологии, по вопросу мониторинга, по вопросу сокращения выбросов. То есть все то, что вы постоянно в чем попрекаете Запорожсталь, то есть работали ли вы с другими заводами? Так? Три хвилини, пані Олесю, на відповідь. Дивіться, основна позиція, я хочу, щоб всі розуміли, ми взагалі не проти заводів. Заводи працюють на сьогоднішній день в правовому полі. Вони нічого не порушують. Але в нас є претензія до викидів в житловій забудові. Я, як мешканець міста, на сьогоднішній день дихаю брудним повітрям. Це порушує моє право, стаття 50 Конституції України, порушує моє право на чисте довкілля, тому моя претензія одна, і вона стосується влади. Унеможливлювати перенесення модернізації промислових підприємств, які працюють на території Запоріжжя. Це перше. Друге, приймати управлінські рішення, які знижують ризик впливу на людей забруднення повітря. Третє, датчики повітря, про які говорила про нашу ініціативу, які ми встановлюємо, і ми плануємо встановити в кожному місці. І навіть наразі ми обираємо місця, які знаходяться поряд з підприємствами. У нас в Шевченківському районі, правильно ви сказали, пане Богдан, знаходиться абразивний, да, там комбінат. Ми шукаємо там людей, які мешкають поряд,
щоб встановити датчики пилу. Ну, поки що ці датчики, крім пилу, нічого не мірять. Да? В Хортицькому районі встановлений один датчик. Ми не кажемо про те, що треба зараз накинутися на Запоріжсталь. Жодним чином ми ніколи не говоримо про них, про одних. І пишемо, коли запити, ми пишемо про всіх. Коли ми формуємо екологічні зміни, коли ми працювали робочою групою над внесенням змін законодавства, знов-таки там були представники також заводів, і там були в групі екологи і Феросплавного, і Абразівного. Ні, Абразівний взагалі нікуди не ходить, до речі. Ось, і Запоріжсталь, і Моторсіч, і всі-всі-всі, да, хто приходить, хто спілкується, веде дискусію з активістами. Тобто немає виокремлення заводів. Єдине, ви самі сьогодні кажете про єдиного забруднювача. Ми кажемо про те, що вони єдині, хто на сьогоднішній день, да, завдяки своїй там позиції екологічній, має ці автоматичні дані. І для того, щоб не звинувачувати їх зазря, ми пропонуємо їм оприлюднити ці дані, щоб ми бачили, що вони дійсно нема перевищення по викидам. Ну, не совсем, я это спрашивал, я прошу прощения, я спрашивал, вы обращались, я упрощу, так, да? Так, мы звертали. Вы обращались, какой ответ получили, и как вы добивались дальше ответа, сотрудничества? Так, вот вы на Запоросталь хорошо наседаете. Я еще раз скажу, мы... Ну, это факт, ребят. А вот вопрос, а как, на какие заводы вы еще, с кем вы еще именно работаете заводы, в плане конструктива? То есть они что-то взяли, какой-то включили план, да, пообещали мониторинг. Добре, конкретно заводы, давайте так, давайте. Конкретно заводы, да, до давайте. Яких, принаймні, є претензії у екологічних. Активістів. Ну так, і запити, да. Ну, як сказати? Я ж сказав, ми не працюємо з заводами. Наше питання до влади. Ми такі ж мешканці, як і ви, Богдан. І ми пишемо до влади. Будь ласка, які дії були зроблені, або які заходи були виконані стосовно зниження викидів у місті Запоріжжі? Бо ми не знаємо, який завод що викидає. І пишемо, перераховуємо в списку такі заводи. Дніпроспідсталь, Запоріжсталь, Запорізький завод феросплавів, так, Запорізький, Абразівний, Запоріжкокс, до речі, Агнівпор, Запоріжкокс, Запоріжсталь, це все ж Мітенвіз, mm-hmm. Да, якщо ми говоримо. Так, Моторсіч, так, алюмінієвий закрився, ми його не пишемо. Ось це я вам перерахувала основні, беремо список заводів, ми на основі статистичних даних, які щорічно публікуються в офіційній національній доповіді, де перераховується десятка найбільших забруднювачів. І ну, ми бачимо просто по цифрам. Ці заводи, які ви перерахували, входять до цієї десятки, так? Так, так. Зрозуміло. Ваш коментар? Чи і моє... Ні, давайте вже, давайте продовжимо. Все, зрозуміло. Дякую. Тепер затягуємо. Пані Олеся, ваше запитання. Так, я підтримую пана Богдана. Давайте трохи відійдемо від звинувачення, можливо, певних імен та заводів. У мене питання таке. На сьогоднішній день промисловими підприємствами, промисловими лобістами в парламенті і в публічному просторі лобіюється питання про зміну розподілу екологічного податку. Нагадаю, він щорічно може потерпати змін. 2019 рік 100% екологічного податку, 45 залишається на державному рівні, в державний бюджет 45%. Вибачайте, залишається 55 іде на низ, де 25 місцевий іде бюджет і в обласний 30%. На сьогоднішній день лобіюється питання для того, щоб екологічний бюджет повертати підприємствам на екологічну модернізацію. В мене питання таке. Як на вашу думку, чи ця позиція має право на життя, чи все-таки підприємства промислові таким чином маніпулюють питанням екологічного податку, і все рівно модернізації не буде, він просто буде йти на певні там капітальні витрати, таке інше. Чи є тут ризики для мешканців і виклики для простих людей? Поскольку я знаю історію очистки Рейна, возможно, вы тоже ее знаете, там вот эти окружающие заводы, которые, собственно, сделали из Рейна, из реки Рейна, это река такая в Европе, сточную канаву Европы, их, ну, кроме давления административного, естественно, да, и других рычагов, там, ну, скажем так, кнута, да, им еще и помогали из госбюджета. Поэтому в самой сути помощи я ничего плохого не вижу. Единственное, что... Ну, госпомощи. Единственное, что это должно быть на конкретное мероприятие с конкретными сроками. Более того, если, скажем, местная громада, вот вы говорите там, да, в областной бюджет 30%, в городской 25%, если местная громада сможет распоряжаться деньгами, например, поощрять
вот те, кто действительно будет что-то делать конкретное в плане экологии, то я думаю, что это в том числе будет давлением на нежелающих, скажем так, предприятий, которые не желают заниматься экологией, просто, что они недополучают прибыль. Если грамотно к этому подойти, то это, я считаю, должно большой результат дать. Завершили? Пані Олесю, коментар, якщо маєте. Прям позиція промислових лобістів, пане Богдане. Ну, я розумію, у вас сьогодні така позиція. Ну, насправді, це дійсно, не дійсно, а це жахлива бомба замідленого дійства, да? Тому що, насправді, екоподаток і з точки зору взагалі своєї природи, це компенсація. Це принцип забруднювача. Чим більше він викидає викидів, чим більше він забруднює, тим більше він має платити. Тобто це європейська практика. І цей компенсаційний екоподаток не має повертатися ні в якому разі на підприємства. І на сьогоднішній день просто, на жаль, заполонили інформаційний простір, журналістське розслідування про те, що не використовуються ці кошти на місцях, цільового використання коштів немає, що гроші йдуть там на ремонт колекторів. Так, дійсно, є проблеми на місцях з використанням цих коштів, але це не означає, що ми маємо їх повністю повертати на підприємство. Я хочу нагадати ситуацію 2006 року, коли Запорізька прокуратура подала іск на одне з підприємств на суму 9,5 мільярдів гривень за те, що були перенесені процеси модернізації. Вони були записані в договорі, але потім, завдяки тому, що з'явився новий договір, в якому знову змінилися певні етапи модернізації. Тому розумієте, коли ми навіть наведу цифру, вона просто дуже цікава. Ну, не він, але десь близько. Була сума там 400 тисяч на модернізацію, де тільки там 5 тисяч тонн було зменшено, да, порівняно тоді було 800 тисяч, тобто це якийсь навіть 1% немає. Тобто це дуже така, знаєте, на грані ями ми можемо ходити, такої пропасті, тому що це дійсно дасть можливість підприємству різні цифри нам показувати як фокуснику, да, а от я і це зробив, а по факту повітря буде брудне. Пане Богдане, якщо є коментар, короткий, максимум 30 секунд. Якщо ні, то переходимо до іншої частини. Очень короткий. На самом деле, я так и не услышал четкого аргумента, почему это нельзя сделать под конкретные задачи. Если община хочет чистого воздуха, понимаете, то как-то про спонсир, пока нет других еще рычагов давления, да? Мы не маємо на сьогодні контролю над виконанням підприємствами будь-яких зобов'язань. Чи то дерево посадити, розумієте, а не спиляти, чи то фільтр поставити. Тобто, якщо будуть якісь відкриті моніторингові інструменти, можна буде так дотувати підприємство. Або найважливіше, верховенство права. Його на сьогодні нема, тому навіть подати в суд, але ми сподіваємося, ситуація зміниться. Ми не можемо. Але ви не відкидаєте такої можливості, саме підтримки підприємств на екологічний? Ні, ми цю позицію не поділяємо. Екологічний податок має бути вищий. Все ж таки, навіть якщо буде відкритому доступі вся інформація, такий варіант неможливий. Порівняйте просто цифри. В Польщі, я зараз можу помилитися з назвою там оксид азота або чогось ще, в нас іде там 6 тисяч гривень за тонну, там, в Польщі 600 тисяч, да? Чи в містах Європи. Його треба підвищувати. Не штрафи проваджувати екоінспекції, яка і так не перевіряє підприємство, розумієте, а підвищувати екоподаток. І він має бути дійсно іти не на колектори, а змінювати ситуацію, змінювати законодавство, окремі заходи, які мають іти на профілактику онкозахворювань, діагностику захворювань у дітей серцево там судинних захворювань, можливо, оздоровлення дітей, озеленення таке інше. Підсумовуючи, ці модернізації підприємства мають робити за власний рахунок. Виключно. Абсолютно. Все, зрозуміло. Дякую. І на цьому ми завершуємо другу частину наших дебатів. Третя частина, під час якої учасники відповідають на запитання від імені редакторської групи, які задаю їм я. Пані Олесю, перше запитання до вас. Скільки профільних екологічних громадських організацій діє в місті Запоріжжя? Саме профільних. Я можу перерахувати, які займаються виключно питаннями довкілля, якщо це сортування сміття. Скільки таких організацій? До 10. До 10. До 10, навіть 7-8. Ну, до 10, скажімо так, по місту, да? Чи ми область теж беремо? Ми по області просто не досить знайомі ситуацію. Зараз конкретне місто, наприклад. Десь до 10. Окей, а якщо конкретизувати не роздільний збір сміття, а саме викиди, викиди забруднюючих речовин в атмосферу. Скільки таких організацій? Ну, по
Розумієте, ну це не можна так прям виокремити. Ну, ми займаємось, і в нас є певна група людей, які підтримують там наш рух, наші дії. Але от суто організації, які займаються там захистом атмосферного повітря, не води, не сортування, як ви правильно сказали. Це ми, і долучилися ще Запоріжжя без амброзії. Вони також долучилися просто ну, в нашу таку групу коаліцію. Я чому запитую? Ви самі сказали раніше, що в вашій організації 3-4 активіста. Скільки таких активістів в групі «Запоріжжя без амброзії»? Теж до 5. Чому 4? Так? Тобто фактично зараз 10 людей в Запоріжжі, які активно займаються питанням екологічної безпеки, саме викидами в атмосферне повітря. Актуальна проблема, всі погоджуються, але 10 людей. Будь ласка, 3 хвилини на відповідь. Відповідь дуже проста. Перше, в екологічній активності за чисте повітря нема швидких результатів. Озеленення є. Вийшов, або посадив дерево, або убрав сміття. Ти маєш результат, ти можеш його прощупати. З повітрям ситуація дуже складна. Ми не можемо тут отримати миттєві результати. І тому люди не бачать цих конкретних швидких змін, і вони не знають, яким чином вони можуть на це вплинути. Ми самі, і я це визнаю, ми дійсно не володіємо ефективними інструментами по зміні ситуації тут і зараз. Але ми активну діяльність ведемо за принципом «роби, що можеш, і буде, і будь-що буде», розумієте? Тому те, що я можу робити, я знаю точно, що я не можу просто сидіти, дивитись у вікно, як просто димлять труби. Я не можу опуститися до того, щоб просто тупо сидіти в Фейсбуці, пустити фоточки і казати, оце лабораторія фігня, говорити з заводами, ви під заводами, а брати грант на оцей, на датчики, це якась теж дурня. Коротше, все дурня, розумієте? Я так не можу. Я бачу певний шлях. Наша команда бачить певну тактику, бачить певний досвід інших країн і діє за тими, скажімо так, шляхом, яким йшли європейські активісти. Якщо треба буде себе прикувати до труби, я до цього готова. Але я, на жаль, сьогодні не бачу, що це мені принесе, крім хайпу і ну, парочки красивих фото в журналістських матеріалах. Актуалізація проблеми, щоб показали всі національні ЗМІ, це не аргумент. Це не змінить ситуацію, не вплине на владу, не вплине на забруднювача, і більше людей до нас не прийдуть. А я не збираю багато лайків, це так. Зрозуміло, дякую. Пане Богдане, прокоментуйте, будь ласка, чому так? Екологічна проблема актуальна в Запоріжжі, але 10 людей, які активно борються за захист екології. Ну, тому що от ми зараз вже услышали, да, що фактично це якась спорадична активність. Никакого плана вот я до сих пор не услышал. То есть я не могу сидеть. Позиция, что я не могу сидеть, давайте бежать. Да? Ну, мы бежим. Прибежали, а куда мы бежим? А черт его знает. Да? Вот как опять вот это то дурня, да, что вы сидите, критикуете. Но купить за 12 миллионов гривен лабораторию, которая сейчас фактически является грудой металла дорогущего, да, и которая устаревает с каждым днем, потому что использовать ее нельзя, это реально дурня. Понимаете, у нас получается из-за того, что нет системы, люди не знают, вот люди вроде хотят, давайте поборемся за экологию. Как? То есть вот лесари, давайте пойдем там на митинг, да? Давайте обратимся туда-то. Люди говорят, а что будет? А у леса ответов-то нету. А что будет? А где результат? А у леса здесь опять ответов нету. Где результат? А когда результат? А тоже ответов нет. То есть выходим просто бороться ради борьбы получается, да? Можливо, є ваш коментар. Звичайно, так, будь ласка. Є план. План Б. Не тільки дивитися. По-перше, моя ситуація і пропозиція до тих, хто хоче долучитися до тих 5 людей. Або вже 5? Да. Добре. Перше, це моніторинг. Я про нього вже казала. Угу. Моніторинг за допомогою датчиків, за допомогою громадського моніторингу. Ми вішаємо датчики. Це для нас, для людей. Ми хочемо себе унеможливити у цей ризик забрудненого повітря. Вішати датчики, показувати дані. Лабораторія працює, вона не стоїть за грудами металу. Вона працює, вона не має зараз сертифікації, тобто ці дані, з якими ми не можемо зараз піти в суд. Ось, що ми робимо далі? Як працювали німці Люфтдатен, вони ставили 5 тисяч датчиків, встановили це
причинило вибух того, що влада почала робити свій державний моніторинг, тому що почала казати активістам, що ви вішаєте датчики за 1000 гривень, це нічого не показує. Вони сказали, покажіть, який моніторинг показує. Влада почала робити моніторинг. Ми отримуємо цифри з датчиків, ми залучаємо якомога більше людей. Можливо, вони не сядуть з нами, не будуть розписувати зміни в закони, але вони будуть ставити датчики, вони вже будуть учасниками нашої команди. Встановлення датчиків, моніторинг, ми отримаємо цифри, ми готуємо скарги, ми готуємо судові позови, ми вносимо зміни в законодавство, бо є на сьогоднішній день люди, які готові вже співпрацюють з активістами, навіть якщо активісти там не пройдуть в парламент, які йдуть, це змінювати закон. Зрозуміло. А роз'ясніть детальніше ситуацію з цією екологічною лабораторією. На початку програми в сюжеті ми згадували про відсутність витратних матеріалів, зараз ви згадали про відсутність сертифікації. Скільки часу потрібно, щоб виправити цю ситуацію і лабораторія реально запрацювала? У мене такі ж питання, як і у вас. І я також, скажімо так, та сторона, яка дуже хоче, щоб робота, лабораторія працювала. Розумієте? Єдине, що я хочу сказати про те, що на сьогоднішній день, коли вона була куплена, було зекономлено 300 тисяч гривень, повернуто назад до бюджету. І на сьогоднішній день треба 300 тисяч гривень, щоб вона попрацювала рік і покаталася по місту. Розумієте? Але за правовою цієї колізії, вона завжди в нас є якось чомусь причиною, нам кажуть, ой, ну ви знаєте, лабораторію ж купило місто, все, нехай там тепер Міністерство здоров'я фінансує цю лабораторію. Тобто на сьогоднішній день лабораторія є, є спеціалісти, які провчилися, навчаються, ми сподіваємося, що вона запрацює, їй не дають з Києва сертифікацію. Буквально... Тобто ви зараз винна правова колізія, конкретних імен ви назвати, хто винен в цьому, в такій ситуації не можете? Ні, я думаю, що в даному випадку, якщо лабораторія знаходиться на балансі обласного лабораторного центру, то відповідати за, чому вона не працює. І ми також направили свої запити, і вже на депутатів написали, і вони вже направили запити, пояснити, надати копії листів, чому конкретно і що відповідає центр сертифікації, чому він не дає сертифікації лабораторії. І це на це відповідання зараз там директор, головний лікар. Ну, ви шукаєте, зрозумів, відповідь на це запитання. Хто ж винен конкретно? У вас коментар, пане Богдане, чи ви відповідь були? Буквально коротенько, так. Опять-таки, купіть лабораторію, потім півтора года не знати, що з ним зробити, якісь, ой, а де сертифікат нужен? А здесь же фінансування? Ой, і здесь щось треба. Понимаєте, вот это признак отсутствия стратегического планирования. Потому что если бы вы планировали, то все бы эти бакапы вылазили еще на этапе подготовки к покупке. Ані купили, а тепер давайте, а що ж з ній делать? Зрозуміло. Пане Богдане, тоді питання вас, продовжуємо вашу думку, і питання до вас. Ви за цю програму декілька, ну, низку разів критикували екологічних активістів. Водночас ви жодного разу не висловили претензії до державних органів чи до цих же там представників обласного там центру, да, на якому балансі стоїть ця лабораторія. Чому так? Тобто винні в усьому активісти, саме винні активісти в тому, що лабораторія не працює. Не вони відповідають на це. Чому так? Фактично зараз ситуація, коли відсутній контроль з боку держави, а ваші претензії виключно до активістів. Як це поєднується у вас і чи дійсно це так, що перш за все погана діяльність активістів? Ну, звісно. Я подтверждаю это свое мнение. Почему? Mm-hmm. Потому что мы прекрасно знаем, в какой стране мы живем. И Леся знает, в какой стране она живет. Да? Мы знаем, как чиновники рвутся буквально бороться за права людей. Мы знаем, как они умеют отстаивать, как они не умеют зато брать взяток, да, договариваться с кем-то, что-то лоббировать и так далее. Мы все это знаем. Именно поэтому мы создавали в свое время, да, и после Майдана и так далее, все эти комитеты народного контроля и так далее. Да? Вроде что... Активисты, надо в том, что у них зубов нету. Понимаете, они ходят, плямкают вот это вот беззубенько так, что то на митинг вышли, то в костюмчике побегали, да. А толку? Это не есть контроль. Контроль – это системное действие, системное. И так как мы знаем, какая у нас власть, ее нужно выгрызать из нее вот все эти результаты, да. А не просто ходить, ой, что ж, случай, как же делать-то, да? Вот в этом и есть активизм, он должен быть, он активным должен быть. Тобто понимаете? Люди, які займаються активізмом фактично як хобі після робочий час, мають бути більш активними, за все відповідати. Я не говорю, що за все відповідати, но если ты назвался груздем, то полезай в лукошко. А нашим чиновникам висказувати претензії, мені кажется, это как з гуся вода. А чому так? Ну, тобто ми вимагати? Чиновники. Зрозуміло. Пані Леся, то наручники. Знов таки прийшли до наручників. Окей, щоб систематично впливати на цю ситуацію. Чи були вам пропозиції, чи можливо ви розглядали ваші найактивніші колеги варіант входження до органів, які там безпосередньо на це впливають, в чиновницьку сферу, скажімо так? Дивіться, ми на сьогоднішній день
Хочу трохи додати коментар до зубатості. Ну, яка може бути, була зубатість, коли ми виходили, кричали на мітингах, ходили, одягали там маски, все таке. Ми зрозуміли, що це не конструктивно. Ну, тобто, ніхто не реагує, влада не реагує, заводи не реагують, тільки міліція ходила. Да? Другий етап пішов конструктив. Ми повходили в робочі групи, до екології, ми почали там говорити про те, ну, і писати, і розглядати питання, куди йдуть гроші, тому, чому гроші не йдуть взагалі на зміну ситуації з повітрям і таке інше. По лабораторії є стратегія. Ми це, Богдан, ми розуміли, що будуть питання. Але тоді, коли стояло питання, що нам треба було її в будь-якому разі купити, і коли ми ходили по депутатським комісіям, пояснювали її значення, нам всі говорили, що та що, а потім її утримувати, цю лабораторію, звідки ми візьмемо кошти, то, звичайно, ми використовували красномовні аргументи, у нас була єдина мета купити, бо ми розуміли, що ми йдемо, да, попереду паровоза, в нас нема програми моніторингу, ми купуємо лабораторію перед програмою, має бути, як в цивілізованому світі, програма, потім лабораторія, автоматичні датчики на заводах і ще стаціонарні пости. Це ідеал, ситуація. Але в нас такого нема. Ви праві, ми живемо в такій державі. Да, ми бігли попереду паровоза, купували лабораторію. І, до речі, не лякати людей 12 мільйонів, 14 гривень з людини. Я вважаю, що не випити бутилку пива, але мати таку машину, яка запрацює, повірте, яка запрацює в нашому місці, це варто того. Стосовно системності, і стосовно заміни профільних чиновників. Заміни профільних... Можливо, ви самі б все вирішували, насправді лобіювали це, сидячи в чиновницькому кріслі. У вас би було більше статусу і можливості, і повноважень. Ну, чиновницьке крісло не дає можливості, бо ми кажемо про те, що треба змінювати закони, впливати на управлінські рішення, але я не криваю цього, я розглядаю для себе в майбутньому бути депутатом, можливо, міської ради, для того, щоб мати вплив на в залі засідання. Вирішує конкретні питання в плані екології не депутат, бо це колективна депутат. Відповідальність чи так. Колективна безвідповідальність, як нас часто говорять. Тобто чиновник вирішує, ставить підпис. Ви такої можливості для себе не розглядаєте. Ну, просто чому, якщо депутат розробляє проекти рішень, може подавати зміни в програми, я не бачу для себе, і активісти не бачать для себе чиновницьких крісел, тому що, вибачте, ми не говоримо сьогодні там про корупцію, але, звичайно, поки у нас формується команда управлінців в місті, яка іде від промислових підприємств і керується в ручному режимі ними, то про які зміни в чиновничих кріслах мають бути. По-друге, там сидять, в принципі, нормальні люди. Є спеціалісти, є чиновники, які розбираються. Ти з ними сідаєш, вони кажуть, так, ми з вами згодні, тут має бути не так. От знаєте, одна рука підписує, чи ж одна рука розробляє пропозицію, а друга її не підписує. Таким чином. Зрозуміло, дякую. Пане Богдан, у вас є коментар? Коротенький, да. Даже когда будет вся эта система мониторинга, хоть миллион миллиард датчиков, выставьте, вы никуда их не денете. Для того, чтобы как-то вы использовали эти данные, вам нужно пройти долгий путь по законодательному их поведению их в поле правовое, понимаете? Что вы их никуда не используете, вы ни в суд с ними не пойдете, правильно? Это имеется на увазе датчики, которые мы сами установили, чи лаборатория? Это не имеет, хоть лаборатория, хоть вы сами, понимаете? Як це? Лаборатория она не скажет, от какого это завода, лаборатория. Ну не скажет она вам. А если скажет, то это должно быть легализовано. То есть вот именно этой лаборатории верить там и Кабмин там, или Верховная Рада. Пока вы до этого вы ничего не сможете сделать. Я хочу просто сказать, я хочу сказать про те, что це не вирішується візуально, з якої труби іде дим. Я ж кажу, коли буде автоматичні показники стояти на кожному джерелі, коли ми будемо отримувати дані, математичні розрахунки дозволяють сьогодні технічним спеціалістам розрахувати вплив. Дані, що ви далі? Да, в нас скорочуються дані, було 200 підприємств. Ми отримали дані, що там по фенолу, у нас три підприємства. Ми одне підприємство вже узнали, так, далі що ви робите? Як ви працюєте, пані Олеся? І з чим ви апелюєте? З даними, які ми отримали. Вони кажуть, це не наше, докажіть, що це наше. Це можна доказати за допомогою математичних розрахунків, це роблять на сьогоднішній день. Ми не віримо в цю лабораторію. Чи відрізняються викиди від різних промислових підприємств Запоріжжя? Наприклад, перша десятка. В них є різні по різним показникам. Наприклад, ми знаємо, що в одного це там пил, в іншого фенол, в іншого формальдегід. Тобто розрізнити можна? Розрізнити можна, звузити коло винуватців з 10 до 1-2. Це перше. По-друге, дані є офіційними, якщо ми їх отримали в сертифікованої лабораторії, яка отримала дозвіл, пройшла оці всі стандартні. А на що, буде в лабораторії написано, це Запорізький завод феросплаву? Ні, там такого не буде. А як прив'язати, як ви прив'яжете в суді? К
конкретный выброс, пусть даже мы будем знать, знаете, общая фраза такая, с конкретным предприятием. Вы сейчас общими фразами говорите, суд общие фрази не услышит. Ну, это конкретное. Що має, якщо ви сказали про ДСК суд, що суд має визначити? Що він має сказати? Про що просити суд? Я буду йти в суд не до того, щоб доводити, хто винен в конкретному викиді. А з чим ви в суд? Я піду в суд за відшкодування моїй дитині шкоди за вплив забруднення повітря у зв'язку з хворобою моєї дитини. І якщо в суд прийде не одна активістка, ви а прийде 500... іск подавати, лізь. А чи були такі три підприємства, які будуть вони скажуть, визначити... це не я. Вони мають це довести. Пане Богдане, дайте закінчити пані Олесі. Вони мають це довести в суді, що це не вони. Але я кажу про прецеденти. Я кажу про те, що на сьогоднішній день в Україні є випадки, коли люди відсудили кошти у забруднювача. Да, там був один, і він діяв на території села, і люди там не дали далі побудувати. Але я кажу про прецеденти. Я кажу про те, про що казали на початку ефіру ви, що люди на сьогодні не бачать результатів. Коли вони можуть бачити, що можна піти, відшкодувати, подати позов, піти в суд, що таких заяв є 500 тисяч, ну тоді, вибачте, цей прецедент буде створювати певний ефект і для людей, і для підприємств. А я вам скажу, для підприємств, які дбають про свій імідж, це дуже важливо. А тим більше для тих, хто приходить до влади, для кого важлива думка електорату. А уточніть, будь ласка. Глобальна ошибка, Лесь. Це не заводи будуть доказувати, це ви будете доказувати, да? Понимаєте? У нас презумпція невиновності. Ви, пане Олесю, датчики, які ви встановлюєте самостійно, вони ж також не мають юридичної сили, чи мають? Так, звичайно. Ці датчики не встановлюються для того, щоб іти в суд. Це датчики для людей, щоб у зв'язку з тим, що влада ніяк не впливає на цю ситуацію, люди мають якось себе захищати. Ми знаємо, що в Запоріжжі дуже багато людей бігають. А хто плачує ці датчики? Люди можуть купити самі. І скільки коштує такий? 1100 гривень коштує датчик. Це як придбати собі якийсь там градусник, по котрому ми смотримо погоду, дати можеш подивитися, чи відкривати вікно. Якщо він показує... І приблизно так же функціональність. Так, лише так і подивитися. Якщо там підвищення якісь показники, не відкривати вікно, не виходити на вулицю. Не відкривати, не гуляти, обмежувати свій рух, коли по місту їх буде дуже багато, не бігати в кінці кінців. Я планую, думаю, що ми в майбутньому встановимо ці датчики, в ідеалі встановити в школах, в дитячих садочках, щоб регулювати прогулки дітей на свіжому, на повітрі. Зрозуміло. Пане Богдане, ви знову-таки всі претензії до екоактивістів і до пані Олесі, бо вона обличчя зараз екоактивістів. З ким я спорю? Да, водночас вона сама згадала, що недоцільно заходити в чиновницьку сферу, оскільки все контролюють представники промислових підприємств. Так? І в нас фактично зараз більшість в Запорізькій міській раді, там, де багато представників і працівників, Запоріжсталь, там інших заводів промислових. Чому вони не показують результативність саме покращення екологічної ситуації? Бо на словах, знову-таки, всі депутати говорять про цю проблему. Але чи можливо ми не помічаємо їхні роботи? Що вони продемонстрували за час уже там 3 роки діяльності Запорізької міської ради? Діло в тому, що депутат – це ж політик. А політики, вони дуже чутливі к чаянням народу. Да? А благодаря тому, что у нас товарищи экологи, как я вот с чем я и вышел, да, на эту передачу, товарищи экологи, это беззубые все-таки, вернемся к этой фразе, да, то, соответственно, они не возбуждают народ, ну, если так грубо говорить, да. Тобто активисты не подвигают позицию депутатам. А, соответственно, так как народу это неинтересно, да, потому что хотя бы народ-то можно было настроить, соответственно, это неинтересно и политику, потому что он не получит голоса на выборах, пользуясь этой темой. И дуже короткое запитание вам, пане Богдане, яких радикальных дій ви очікували від екоактивістів, щоб так ви сказали, оце молодці? Зубастість. Як на вас думку, так це має бути? В чому проявляється зубастість? Дуже коротко. Очень коротко. Зубастость это, ну, можно, конечно, себя приковать, там можно как-то там привлекать. Это просто, чтобы сподвигнуть народ. Да? Но куда больше сподвигает народ планомерная работа и просто ярко показанная, не скучно. То есть, к примеру, да, у нас есть экоинспекция. Коротко, дуже, будь ласка. Да, без вопросов. Экоинспекция. Жалобы, хорошо, забросали кучу жалоб. Вот у нас план, вот мы хотим вот с помощью этих жалоб добиться такого-то результата. Да? Еще там суд, да, вот мы с помощью суда вот такой-то результат. Ребят, пошлите за результатом, тогда народ пойдет. А когда пошлите на митинг, пошлите на круглый стол, народ не идет, соответственно, это неинтересно политике. Подати в суд вимагає часу, як бути? Для того, щоб подати в суд, потрібно отримати дані. Витрачати час.
А як по-другому? А що робити? Тобто фактично вони діють правильно, вони готуються послідовно до суду, потім подають в суд і буде результат, про який ви говорите. Послідовно, а потім вони не знають, що вони хочуть в кінці отримати. Так вони ж сказали, отримали дані. У них плану ступенчатого нет. І що, вони не знають, що з цими даними будуть робити, в тому-то і діло. Тому що їх нікуди діти не можна. С ними в суд не пойдеш, влезь у вірного брата, но с ними в суд не пойдеш, они ничего не докажут. Так, давайте розберемося, іти в суд чи не йти в суд, пане Богдане. Пане Богдане, все, зрозуміло, у нас дуже мало часу, ми на цьому завершуємо третю частину наших дебатів і переходимо до підсумків. Підбиваємо підсумки і кожен з вас... Хто щось не встиг сказати, чи хто щось якось змінив свою думку, має право це висловити. І дуже коротко, будь ласка, максимум 40 секунд. Пані Олесю, розпочинаємо з вас. Мій план простий. Перше, розширення системи моніторингу, громадського моніторингу до 50 датчиків в місті і запуск пересувної лабораторії, отримання даних і позови в суд. Друге, змусити підприємства встановлювати на джерелах викидів всі підприємства, які забруднюють повітря, автоматичні датчики і давати нам показники в онлайн. Третє, 100% податку екологічного має залишатися на місцях, але не повертатися на підприємства. Четверте, формувати групу екологічних лобістів в парламенті на місцях, місцевих радах, обласних радах, в парламенті. І п'яте, це запроваджувати технологічні інновації і науковців залучати до цих змін екологічних. Дякую. Науку, технології, інновації. Дякую. Пане Богдане, вам 40 секунд максимально. Будь ласка, підсумки. Смотрите, что получается, у нас никому не интересно из экологов вода, никому не интересно из экологов пылевые бури, а там по 3 миллиона тонн, образно говоря, пыли поднимается одномоментно, а не 80 тысяч в год, да, как в Запорожсталь тут пихают постоянно. Да? Никому не интересны там зеленые насаждения и так далее. У нас есть только одна главная проблема в городе. Главная проблема, потому что это комбинат Запорожсталь, да, у нас, да? Постоянно нападки. Сейчас мое последнее слово, сори. Вот. Именно потому, что он очень открыт. Понимаете, и он пытается сотрудничать, как я вот понимаю, вот я всю историю, и сама Леся говорит, что приходят же, да, там участвуют и так далее. По сути, сейчас экологи занимаются тем, что едут на том, кто везет. Я очень надеюсь, что ситуация изменится, и все-таки экологи как-то более будут розширено свою діяльність. Да. Все, дякую. На цьому ми завершуємо нашу програму і нагадаю, ми обговорили ефективність боротьби за екологічні права в місті Запоріжжя. До зустрічі.